Президента РФ починають принижувати навіть найближчі соратники. Спочатку президент Казахстану, а потім і глава Чечні. Минуло кілька днів, як президент Казахстану публічно заявив, що ніколи не визнає так звану ЛДНР. Такого приниження Путін не відчував давно, якщо не враховувати військові невдачі в Україні. Він вже отримав відповідь – заяву Кадирова до членів ОДКБ з проханням відповісти на слова Токаєва, ймовірно, визнати ЛДНР. Усі експерти почали говорити, що лідер Чечні почав приміряти мантію бухарецького еміра, хоча, можливо, такого і немає. Він не мріє плисти один, і він не такий дурний, щоб це зрозуміти. Поза грозним він розчиниться в політичному просторі. Багато років він використовував роль клоуна, якому можна розповісти, що завгодно. Тому він просто не завжди розуміє межу дозволеного. Але важливіше те, що він вдруге принизив Путіна. Справа в тому, що відповіді на претензії Кадирова і бути не може. Вірмени не можуть признати ЛДНР, бо це було б визнанням права Азербайджану на Карабах. Лукашенко пообіцяв відвідати Крим, але для нього це майже капітуляція. Киргизи просто бояться бути затиснутими між казахами, китайцями та росіянами. На питання Кадирова є відповідь – за воювання ОДКБ. А Путін не має на це ні сил, ні здібностей. Нещодавно Кадиров розкритикував союзників Москви по військовому альянсу за мовчання щодо бойових дій в Україні. Росія марна для ОДКБ, хоча Росія допомагала іншим країнам. А європейські лідери йдуть до президента Путіна, ведуть переговори по телефону, відстоюють інтереси України як союзники України, сказав Кадиров в інтерв'ю 18 червня. Кадиров повторив, що Росія втрутилася військовим шляхом, щоб захистити лідерські позиції президента Білорусі Олександра Лукашенка та президента Казахстану Касым-Жомарта Токаєва. Товаріщі ОДКБ, чому ви мовчите? Коли ви були потрібні Росії, ви всі мовчали, ви боїтеся американських і європейських санкцій, сказав Кадиров. У промові в Санкт-Петербурзі 17 червня президент Токаєв заявив, що Казахстан не визнає незалежність двох самопроголошених областей – Донецької та Луганської. Окрім Росії, до складу ОДКБ на разі входять 5 членів – Казахстан, Білорусь, Вірменія, Киргизстан та Таджикистан. 20 червня представник Кремля відповів на питання щодо можливості використання військ військового альянсу ОДКБ, очолюваного Росією, для ведення бойових дій в Україні. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія не обговорювала зі своїми союзниками можливість відправки військ ОДКБ для участі у військовій операції в Україні. Проте речник Кремля сказав, що ОДКБ відіграє важливу роль для Росії. Розвиток ОДКБ є одним із пріоритетів політики та безпеки, сказав Пісков.